Плакатый. Раз, раз. Хто ще може взяти один великий плакат? Хто? В кого ще вільні руки? Що, що? А, ви вже зали. Да, здравствуйте. Дорогі житомиряни, я бачу, що проходить дуже багато людей, які не розуміють, чому під вашою ОДА зібралося стільки небайдужих з такими плакатами. Хочу вам розказати те, що буде відбуватися в вас, Житомирі, якщо ми не припинимо цю ситуацію, як то кажуть, в зародиші. В Європі вже в дуже багатьох країнах заборонили хутряне виробництво. Саме через жорстокість по відношенню до тих тварин, яких через гординю, через якийсь там статус люди намагаються носити ці шуби, абсолютно не задумуючись про те, що кожна ця шуба складається з 50 норок або з 150 шиншил. 150 тварин треба вбити, щоб якась красуня, я називаю це в лапках, пройшлася по подіуму і показала свій статус. В Європі вже багато країн відмовилися від хутряного виробництва саме через жорстокість. Не кажучи вже про страшні екологічні наслідки для країн. Що вирішили робити європейські магнати хутрові? Для того, щоб у своїх країнах не закривати ферми, не платити страшні податки, не бути ізгоєм общества, як то кажуть, тому що люди, які мають в Європі абсолютно на рівні, коли до них відносяться просто як для живодерів та садистів. Вони приїжджають на Україну. Приїжджають до Житомирської обласної державної адміністрації, розмовляють з представниками влади та підписують меморандум про відкриття пушної ферми у вас в Житомирі. Щороку буде вбиватись 10 тисяч тварин, щороку бруд, який внаслідок утримання ферм буде заполоняти ваші ріки, ваш ґрунт, ваше повітря. Це не можна допустити, бо це страшна екологічна катастрофа, не кажучи вже про ті страшні вбивства, ті муки, в яких знаходяться тварини до їх винищення. От уявіть собі, ми їх називаємо рожденне умереть. Народжається тварина, її зразу поміщають в тісну клітку, над нею знущаються, її не годують, не лікують, кормлять страшними пестицидами для того, щоб вона максимально швидко набирала вагу. Вбивають страшними методами. Наприклад, щоб шорстка їх була більш пишніша, в отвори вставляють електричний струм та вбивають її током. Я вважаю, що люди, які живуть в Житомирі, які якби далекі від нашої місії, місії зоозахисту, місії збереження екології, повинні почути про це та висловити свою громадянську позицію. В мене виникає питання, чи хочете ви стати свідками того, як ваша екологія буде загинатися? Як у вашому місті будуть бездушно нищити просто десятки тисяч тварин? Заради чого? Заради гордині, заради прихоті, заради статусу? Повірте, житомирянам ні копійки не перепаде. Все буде перепадати в ті кармани. Тому що згідно меморандуму з датським хутряним магнатом лише 10 місць будуть виділені житомирянам на зарплатню в цій хутряній фермі. Я не думаю, що ви готові ризикувати своєю гуманністю, здоров'ям своїх дітей, своїх батьків, заради того, щоб якісь представники влади, які є просто моральними садистами, нормальна людина на це не піде, щоб допустити знаходження цієї хутряної ферми в вашому місті. Подивіться, будь ласка, на ці плакати. Отак виглядає ваша шуба. Подивіться, це ваша шуба. Хочете ви цю шубу? Я ні. Я не хочу бути труповозкою. Відмовтеся від цього. Світ давно вже стає гуманним. Все більше і більше людей приєднуються до тих, хто не вживає в своєму повсякденному житті тварин ні в їжу, ні в речі. Це вже не кажучи про ту страшну
глобальну катастрофу, яка може відбуватися. Тому що, ви ж знаєте, я думаю, що багато людей пам'ятає біологію, зоологію, що розпад тканини йде. Щоб ваша шиба дійшла до вас, її треба напічкати таким складом пестицидів, щоб вона не розклалася. Ви то все носите на своїй кожі, шкірі, вибачте. Яка здоровезна шкода буде наноситися екології вашого міста? Ми так зараз живемо в такому світі, що воду береш, вода погана, ґрунт береш, він поганий, вирубка лісів. Опустилися до того, що приїжджають європейські магнати, яких лозою погнали з Європи, з їх живодерством. Вони дозволяють собі приїжджати на Україну і спробувати будувати свій кривавий, грязний бізнес тут. Ми зібралися сьогодні під адміністрацію, так вона закрита. Але в нас є змога у вихідний день, коли всі люди на вулицях, коли люди всі бачать, показати вам, яка це страшна проблема, які страшні наслідки можуть бути для вашого міста, для здоров'я ваших діток та батьків. Ми не можемо допустити, щоб заради чиєїсь гордині та заради чиєгось статусу забруднювалася екологія та вбивалися десятками тисяч тварини. Ми приїхали з різних міст України, тут зараз 4 міста знаходяться, щоб висловити свою позицію, щоб всі, хто йде на це криваве, підписав цей кривавий меморандум, знали. В них не хватило сьогодні сміливості в свій вихідний день витягнути свої зади та прийти до нас поспілкуватися з населенням України. Я не кажу тільки про житиморян. Я особисто приїхала з Києва. Я буду приїжджати сюди доти, доки цей меморандум не буде розірваний. Тут половина людей знаходиться з інших міст України. Якщо ми у нас ціль на Європу, Європа відмовляється від цього. Європа забороняє цей кривавий бізнес, бо це страшно, негуманно, це боляче, це по-звірячому. Чому наші можновладці дозволяють собі робити такі кроки? Чому вони дозволяють собі підписувати меморандум про ферму смерті? Я вважаю, що стільки людей, які приїхали сьогодні, це лише маленька частина того голосу України, який проти цього. Якщо сьогодні до нас не прийде ніхто з представників адміністрації, хоча вони повідомлені, що сьогодні буде мітинг, в них не вистачить совісті, їм нема чого казати, бо вони вже кишені свої набили доларами чи євро, коли підписували цей меморандум. Нормальна свідома людина не може підписати документ смерті. Я дуже прошу, може ще хтось хоче висловитись, може ще хтось хоче доповнити декілька слів. Житомиряни, подивіться, будь ласка, ще раз, всі, хто проходить мимо, ми проти пушної ферми. Ви, висловіть свою позицію, приєднуйтесь до нас. Простими словами, європейці привозять до нас виробництво, яке в них заборонено. Якщо навіть в європейських країнах є дозволи, які забороняють викидати отруйні відходи, які насправді є канцерогенами. І в областях, де будують ферми, ферма – це об'єкт підвищеної екологічної небезпеки порівнянно з Чорнобилем, наприклад. І так, в такому самому класі. Тому європейці, які проживають навколо ферм, частіше хворіють на онкозахворювання. Чи хочуть житомиряни, щоб навколо них була така ферма? Питання до вас. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні! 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 І це моя горя. Доброго дня всім. Я представляю громадську організацію «Єдина планета» і компанію «Хлоп-Трейф», яка ставить своєю метою заборонити виробництво хутра в Україні. Чому? Як сказав мій колега, це не алегорія щодо лайна. Хутрова ферма, яку планує побудувати тут данський інвестор, буде продукувати. Спродукує 800 тисяч кілограмів лайна за 3 роки. Куди воно буде зливатися? Це зараз звернення до громади Коростишівського району. Будь ласка, почуйте нас, зараз все в ваших руках. Триває децентралізація, ви здатні зупинити будівництво цієї ферми. Вам не обіцяли, як сказав представник Житомирської ОДА в ефірі позавчора,
що Коростишівській громаді не обіцяли школи, дитсадки, дороги. Не треба вірити в це, так? Обіцяти не значить одружитися. Але що точно буде? Буде 800 тисяч кілограмів лайна за 3 роки. Куди воно дінеться, скажіть? Воно зільється під ваші будинки. Саме тому це виробництво забороняється в Європі. Окрім того, що це буде 800 тисяч кілограмів лайна, воно буде забруднено бактеріями та вірусами, стійкими до антибіотиків. Вони за європейськими дослідженнями викликають лейкемію, викликають онкозахворювання, небезпечні для шляхів дихання. Всі види астми можуть бути небезпекою для всіх, хто проживає поруч. Коростишівський район, громада. Ми зараз тут, щоб підтримати вас, щоб захистити вас, щоб повідомити вам, що на обіцяні 800 тисяч євро вам не перепадуть. Вам перепадуть 800 тисяч кілограмів лайна. Будь ласка, не погоджуйтесь. Мають пройти громадські слухання, на яких ви маєте виставити свою позицію. Ви маєте на це повне право, бо це ваше здоров'я, це ваша земля. За інформацією Академії аграрних наук України, яка досліджує територію біля тваринництва, грунти втрачають родючість. На ваших городах перестануть рости нормальні овочі та фрукти. Ось що ви отримаєте. За інформацією тієї ж Академії аграрних наук України, колодязі миліють поряд таких ферм. А ті, що залишаються, мають в собі фікалії тварин. Да? Тому що їх занадто багато. 10 тисяч маточних голів – це занадто багато на одній маленькій території. Тому ви отримуєте брудну воду, ви отримуєте брудну землю, ви отримуєте запах, на який вже скаржаться всі, хто... Ми вже знаємо, знаєте, данське виробництво в нашій країні під назвою «Доноша». Запитайте всі громади біля таких ферм. Пихати неможливо. Знову ж таки, порушуються навіть українські екологічні норми. Всі виробництва мають бути за межами 3-5 кілометрів від міст. Вони підбираються прямо під ваші будинки, зливають це лайно на наші поля, на наші городи. І воно все плаває, ну, це, знаєте, не алегорія, це дуже чіткі наслідки, які отримає Коростишівський район. Це звернення до Коростишівського району. Що я хочу сказати голові ОДА Житомирського, який підписав меморандум? В нашій країні дуже слабкі екологічні закони, але вони є. І один з таких закон про оцінку впливу на навколишнє середовище. Закон про оцінку впливу на довкілля. Так от, згідно цього закону, перш ніж підписувати такий меморандум про співпрацю, мала бути оцінка впливу на довкілля. Як сказав мій колега, ферми понад 3000 хутрових звірів вважаються об'єктами найбільшої підвищеної екологічної небезпеки. Саме тому на етапі проєкту кожен такий в лапках інвестор, насправді шкуродер-бізнесмен, кожен такий шкуродер має пояснити, куди буде зливатися лайно, куди діватиметься сеча, куди діватиметься гній, забруднені бактеріями та вірусами. Я вам скажу, воно буде зливатися на найближчі поля. Вивозити це неможливо. Наші сільські дороги до цього не пристосовані. І більше того, у нас просто немає відстійників, куди це вивозити. Тому, окрім як зливати під будинки українців, іншого шляху немає. Тому ми тут вимагаємо розірвати меморандум про співпрацю з данським інвестором як незаконний, тому що він є незаконним, або призупинити його дію. Так от, окрім закону України про оцінку впливу на довкілля, в цьому законі сказано, що мають обов'язково пройти громадські слухання і звіт про оцінку впливу на довкілля та звіт з громадських слухань має бути оприлюднений на сайті ОДА. Цього звіту немає, тому меморандум ми завтра очікуємо реакції від голови ОДА, щоб меморандум був розірваний. І по-третє,
Ми звернулися до Коростишівського району, звернулися до голови ОДА, і ми хочемо звернутися до міністра екології та уряду України. Це випадок не поодинок. В європейських країнах триває процес законодавчої заборони хутрової індустрії. Вона повністю заборонена в Великобританії, в Нідерландах, в Австрії, в Сербії, в Чехії, в Боснії та Герцеговині, в Македонії, в Словакії. В інших країнах Європи триває процес законодавчої заборони. Я підкреслю, в усіх країнах ЄС триває процес законодавчої заборони цієї жорстокої та брудної індустрії. І це загрожує нашій країні, яка зараз не може захистити своє довкілля законодавче переміщенням всіх цих брудних виробництв на наші землі. І тут вже має бути відповідь не просто голови ОДА, який просто один з. Тут має бути державна відповідь України на цю екологічну загрозу. Тому ми тут, під стінами Житомирської ОДА, де проблема нагальна, звертаємося до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, до міністра екополітики Остапа Семерака дати відповідь і захистити національні інтереси країни. Зупиніть переміщення брудних виробництв України. Дякую вам. Європейським фермам ні. Європейським фермам ні. Європейським фермам ні. Європейським фермам ні. Лайні. Європейським фермам ні. Ми хочемо, щоб зараз, через кілька хвилин, київський телеканал Espresso TV хоче висвітлити цю подію, тому ми вийдемо в прямий ефір туди, в Київ, щоб нас почули в високих кабінетах і допомогли Коростишівській громаді захистити своє довкілля, захистити своє здоров'я, здоров'я своїх дітей. Після цього, я вам одразу кажу, ми це не погоджували з владою, але вони з нами не погоджували також меморандум. Ми хочемо з нашими агітаційними матеріалами пройтись цією прекрасною пішохідною вулицею і роздати житомирянам інформацію про те, що під їхніми вікнами будуються хутрові ферми. Розказати їм про те, що робиться в цих кабінетах, які, як вже сказали, закриті. На мій погляд, це досить символічно, що Житомирська ОДА закрита. Ми весь тиждень звертаємося до них публічно через всі ЗМІ. Досі голова Житомирської ОДА не спромігся сказати хоч слово відповідь нам. Тож дійсно Житомирська ОДА закрита. Тому ми запрошуємо всіх через 15 хвилин приєднатися до нашої прекрасної ходи цими вулицями. Через приблизно 20 хвилин, тому що головна наша місія, вони нас зараз не чують, в них не вистачило сміливості прийти до нас і переговорити тут, при камерах, при людях з інших міст. Нам потрібно обов'язково підписати своє ім'я та прізвище з підписом про те, що ми проти встановлення хутрової ферми в цьому районі. Тому я дуже прошу не масштабно, а підписи ми збираємо там. Зараз ми підемо підпишемося, потім пройдемося по вулицях Житомира. Домовились? Так. Домовились. Жаль, що ми не записали, так, цю пісню? Європейським фермам ні. Ні європейським фермам, тому що це насправді екологічна катастрофа, яка загрожує вам, вашим дітям, вашим батькам. Крім того, я мовчу про негуманність страшну, про кривавий бізнес, який, в принципі, ми, як істинні патріоти своєї країни, не повинні допустити в жодному разі. Ви бачите, не хватило сміливості. Меморандум підписали, долари з євро собі в кармани наклали, а прийти зараз до людей, які знайшли час, приїхали з різних куточків України, в них, на жаль, сміливості на це не вистачило. Але це нічого, ми обов'язково передамо їм привіт через телеканали, через соціальні мережі. Ми передамо їм привіт нашими листами з підписами. Близько 90 підписів вже житомиряни зібрали.
для акції це не так мало, плюс ми ще зберемо, ну хоча б підписів 200, це повинно звернути їхню увагу на те, що вже цією проблемою турбуються люди. І в жодному разі не дати встановити ферму, яка є екологічною катастрофою та страшним механізмом для вбивств безневинних тварин. Дівчатка, координуйте нас з підписами, коли нам підходити, коли підписувати, щоб це не було масово. Давайте ми, напевне, да, якось блоками будемо виходити, да, щоб зовсім не відходити від адміністрації. Давайте, дівчатка, може по 5, по 7, а потім ви прийдете. А, хто не підписає? Підходьте, будь ласка, підписуйте чоловік 10. Ми чекаємо, потім міняємося. Тому що люди, багато житомирян сьогодні вихідний день, вони ще будуть гуляти по місту, вони будуть бачити наш протест і, можливо, будуть приєднуватися. Я бачила, що житомиряни, я вже бачу, просто ставали в наші ряди. Я думаю, є небайдужі, які зможуть розказати про це своїм друзям, своїм рідним, про цю страшну екологічну та гуманну катастрофу, яка може чекати на мешканців, на житомирян. Хочу ще додати ще, що хутро – це атавізм, який лишився в нашому суспільстві. Крім того, що маємо забороняти брудне виробництво європейських країн на нашій території, ще маємо подумати про розуміння, що таке хутро. Хутро – це, по-перше, це вбивство, це жорстокість. І це те, що вже давно в нормальному цивілізованому суспільстві вже відійшло просто дуже далеко, і всі люди обирають надійні замінники, сучасні. Де ви останній раз бачили альпініста, який ліз в шубі на гору? Мабуть, ніде. Тому всі сучасні матеріали вже давно заміняють хутро. Тому хутро – це вбивство! Хутро – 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 жорстокість! Хутро – жорстокість! Хутро – жорстокість! Хутро – жорстокість! І суперкричалка, яка проходила вже багато місць. Здай шубу на секонд! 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 Дорогі друзі, нас попросили кінські перевізники за 5 годин, щоб вийти в прямий ефір звідси і озвучити кричалками наші ВПО. Тому ми прекрасно перепортуємо, скоро нас почують в усій Україні. Давайте переведемо поле, наберемо дуже багато повітря і через кілька хвилин вийдемо в прямий ефір. Скажіть, будь ласка, може серед нас і ті, хто ще хоче додати щось до сказаного, звернутися. Чи всі приєднуються до сказаного? На номера пропустимо, коли всі протоколи зберуться, пронумеруються. Ми просимо всіх, хто стоїть біля пам'ятнику поважному королю, підійти до нас до спільного фото, а потім ми підійдемо і всі залишимо підпис і не забудемо про це. Будь ласка, приєднуйтесь до нас, тому що одна група сильна, краще, ніж ті маленькі. Підходьте, будь ласка, сюди. Для детальної інформації кожен може заходити на сайт хутро.ов і знайти інформацію, яким чином доєднатися до активістів і робити в своєму місті все можливе, щоб не допустити будівництво отруйних ферм, зменшити споживацьку потребу в хутрі, приєднуйтесь хутро.ов. Хутро.ов.ов, якщо буде точно. Хутро.ов.ов, Google нам допоможе.
Також ми радимо голові ОДА Ігорю Гопичу загуглити відому працю «Сповнення довкілля» від Моркових ферм, щоб дізнатися, чому зашкоджуються гівняні, вибачні, інвестиції, які вони знайшли в область, інших не знайшли почуття. Тому просимо розібратися в питанні, погуглити всіх мешканців району, чим загрожує хутрова індустрія в вашому району. Нічого, окрім шкоди, вам не перепаде. Що, друзі, готові? Паша, готова? Європейським фермам ні! Бо потонемо в війні! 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 Хутро вбивство! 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 Хутро жорстокість! Хутро жорстокість! Хутро жорстокість! Хутро жорстокість! Хутро жорстокість! Дай шубу на секунд! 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 Попотонемо в лайні! Європейським фермам ні! Бо потонемо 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 в лайні!
Житомиряни, якщо ви теж хочете підписати свій протест, будь ласка, підійдіть до наших дівчаток-координаторів. Лишіть свій підпис, лишіть своє прізвище, ім'я, скажіть, що ви проти хутряної ферми. Дівчатка, координатор, забирайте відео, я хочу підписати. Його на фермі викупили. Щоб підтримати їх і сказати, все в їхніх руках. Якщо вони не захочуть, цього виробництва не буде. Можна, щоб, будь ласка, останнє уточнення, ви говорили про країни, де є законодавча заборона. Назвіть, будь ласка, ці країни. Великобританія, Австрія, Нідерланди. Боже, не бачу. Таня, підніми руку, не бачу. А, бачу. Друзі, мені вітання. Мене звуть Андрій, я представляю організацію «Національний борг». Ви знаєте, ми, молодь, виступаємо проти того, щоб зі всієї Європи стікались до нас хутрянні ферми вбивства. Ми виступаємо проти того, щоб наші люди жили біля цих канцерогенних ферм. У наших людей буде лайно та кров норок в їхніх колодязях. Це нереально і неправильно. Ми маємо досвід села Сінгурі, де вже побудована така ферма. Люди там скаржаться, там немає чим дихати. Насправді всі люди проти. Депутати місцеві сільської ради зверталися до кабінету міністрів, до адміністрації президента. Але видно, що криваві гроші та криваві долари з Європи покривають оці от вбивства та покривають муки місцевих жителів міста села Сінгурі. Зверніться, будь ласка, до своїх місцевих рад та скажіть, що ви проти того, щоб в Сінгурах та в Коростишеві вбивали норок. Це ненормально на сьогодні, в 21 столітті. Дякую.
не тільки хутрове виробництво, а й будь-яке виробництво велике промислове тваринництво є загрозою і має клас підвищеної екологічної небезпеки. В будь-якому, ну, в нас є найбільше в Україні виробництво курятини МХП, воно теж велику кількість забруднень несе на всі, хто може мешкає, може в когось в селах стоять фабрики МХП, ви знаєте, які це сморід постійно відбувається, зменшується кількість питної води. Тобто раніше в колодязі можна було набрати швидко воду, зараз треба додаткові кільця виривати і все менше і менше води. Крім того, якщо дослідити склад цієї води, можливо, ви знайдете там дуже багато цікавих елементів з таблиці Менделєєва. Тому, в принципі, боротьба проти промислового тваринництва – це величезна боротьба, яку на наше покоління воно перепало, і нам треба буде велику силу докласти, щоб зменшити цей вплив промислового тваринництва, бо вся Європа переходить на малі ферми або робить, як в нас зараз. Ми бачимо, воно переміщає великі промислові об'єкти, де вже нормативними документами це заборонено, в країни, де це не заборонено. Наприклад, в Україну, тобто наразі в нас єдиний шлях – це боротьба громад. Саме якщо громади скажуть, що ні, нам не треба таке виробництво поруч нашим селом, поруч нашим містом, всі зберуть підписи або на громадських зборах скажуть, що ні, нам таке не треба, такого і не буде. Тобто агітуйте, розповідайте інформацію, діліться інформацією, яку ви знайдете на сайті худрогов.орг. І поширюйте. Ми сила, ми єдині, коли ми можемо ділитися і розповідати, спілкуватися, доводити позицію, доводити, що саме онкозахворювання поширюються в тих місцях, де велика кількість промислових об'єктів. Це може бути об'єкт як в хімічної індустрії, так само і промисловий об'єкт від тваринництва. Вони також відносяться до класу підвищення екологічної небезпеки, що порівняно з Чорнобилем. Дякую. Дякую кожному, хто сьогодні не полінився. Ви витрачаєте кожну хвилину, годину часу свого заради захисту прав нашої планети, захисту прав наших тварин. Дякую. А зараз запрошуємо всіх нашими прекрасними плакатами прогулятися вулиці Житомирщини.
Можеш, пожалуйста, взяти водичку купить? Подписывают, собирают подписи, чтобы подать в ОДА. Ходатайство о том, что подменили меморандум, который подписали с гражданином Дании. Ну тут сцены нет, это просто мы возле памяти пустые. Нету. Нет. Я тоже свою туда наклеила. Я сейчас узнаю по поводу того, можно ли позже подписать. Напишите, в каком вы городе. Следи за Фейсбуком, да? Получается, в мероприятии. Вот не в UI Animals именно, а в мероприятии там. Напишу. Напишу. И там напишут, будет какая-то точка сбора, да, в Житомире, скорее всего, потому что будут здесь передавать подписи. Если из Житомира, можно, да, будет как-то потом пересечься и подписать. Да, скорее всего, будет точка сбора еще. Сьогодні вже відмовився від ведення такого тривалого бізнесу.
це Австрія, це Об'єднане Королівство Великобританії, це колишні страни, країни Югославії, там Хорватія, здається, Боснія та Герцеговина, це Італія, а є ряд країн, в котрих, наприклад, нема заборони на ведення такого бізнесу, але уряд створив такі умови, внаслідок яких, які, власне кажучи, жоден із фермерів та підприємців не здатен виконати. Наприклад, обладнати для пари норок вольєр площею 15 квадратів з басейном – це просто нереально. Друзі, і тому там підійдіть, будь ласка, сюди, ми всі разом сфотографуємось та відправимо фотографію з нашою кількістю людей до адміністрації, обласної державної адміністрації, щоб Ігор Петрович побачив, скільки нас сьогодні було. І скільки людей виступає проти вбивств? Ніночка, давай, дівчонки, ребятки, давайте. Запросимо всіх всіх наших гостей міста, журналісти, активісти, волонтери та небайдужі до спільного фото. Так, Ніна, Ніна, в карту. Я ще, я перезвоню, я ще там фотографірую. Спустите вниз, первый ряд, спустите вниз. Сильно закрываем дальше. Еще, не, не, с ногами спускайтесь. Так что, вы понимаете, ниже вообще того ряда нет. Уже, не влазим, уже. Девочки, сидите, пожалуйста, в центр, в самый центр встаньте. Я вас прошу. Самый центр, детки. Детки, в самый центр, солнышко, пожалуйста. Будьте добры, с песком. Подождите еще 3 секунды. Друзі, я хочу всім нагадати, що ви можете підписатися проти вбивств. Підпишіться, будь ласка. Це можливо. Я сейчас догоню. Там, да?
будемо, знаєш. Друзі, чекаємо всіх учасників акції біля світлофору. Дорогі мешканці Житомира, сьогодні в області триває акція проти дрібного виробництва хутра. Європейські, так звані бізнесмени шкуродери вирішили зробити в Житомирській області вигідну яму для свого виробництва, яке забороняється. Хутрові звірі. Хутрові звірі тримаються в жахливих умовах. Наприклад, в маленьких клітинах, які дуже неприродні саме для них. Для того, щоб вбити хутровий звір, приміняється жорстка процедура. Наприклад, електричний струм через пащу та анальний отвір. Ми не хочемо бачити такого брудного виробництва в Житомирі. Європейці не хочуть бачити такого брудного виробництва в своїх країнах. Хутрове виробництво забороняється в усіх цивілізованих країнах. Це загрожує переміщення цих виробництв до нас в Україні. Сьогодні акції в Житомирі небайдужі громадяни розповідають про свою позицію і небажання боротися з такою жорстокістю, яка відбувається на хутрових фермах. Запрошуємо всіх громадян, які зараз знаходяться з нами і чують нас, чують нашу акцію, приєднатися до наших вимог та підписати у наших волонтерів звернення до голови Житомирської ОДА з вимогою розірвати меморандум про співпрацю з данським інвестором шкуродером, який хоче залити 800 тисяч кілограмів лайна з ферми в Городничівський район. Ми не можемо цього допустити. Мешканці Городничівського району мають жити в чистому навколишньому середовищі. Наші діти мають дихати чистим повітрям. За заборами не мають відбуватися жорстокості, які відбуваються на хутрових фермах. Ми хочемо жити в цивілізованій країні і разом з європейськими країнами заборонити виробництво хутра. Хутро жорстокість. Дорогі гості і мешканці Житомира, зараз відбувається акція проти жорстоких хутрових виробництв в Житомирській області та загалом в Україні. Хутрове виробництво віднесено світовим банком як найбільш шкідливе. Воно входить в п'ятірку найбільш шкідливих виробництв за викидами токсичних металів. Ми не хочемо бачити цього брудного і неекологічного виробництва в цивілізованому, прекрасному Житомирі та Житомирській області. Ми хочемо сюди екологічні інвестиції, а не ті гівняні інвестиції, які знайшли в Житомирській ОДА. Вибачте на слові. Але по-іншому й не скажу. Європейським фермам ні. Бо по то не молені. А, без ладу. Небайдужі громадяни Житомира і області Житомирської, приєднайтесь до акції проти виробництва і переносу хутрових виробництв, які забороняються в Європейському Союзі, в країні, де це законодавство не настільки жорстоке, наприклад, як Україна.
виробництво, яке токсичне, яке канцерогенне, переноситься в ті країни, де законодавство цього не обмежує. Тому ми і сьогодні вийшли на вулиці Житомира, бо поруч Житомиром, в Коростишівському районі, збираються будувати данську ферму на 800 тисяч голів. Це буде жахливий вплив на екологію Житомира, Житомирської області, зменшення води питної, погіршення земель, погіршення якості повітря. Це все через те, що наші можновладці хочуть просто отримати великі гроші. А те, що здоров'я житомирчан буде під загрозою, це їх не хвилює. Тому всі, хто знають інформацію цю, розповсюджуйте своїм друзям, знайомим, що не потрібно переносити брудне європейське виробництво в Україну. Європейські фермерні! Європейські фермерні! Сергій, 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 Серг
запам'ятають за значну шкоду довкілля. Тому що хутрові рослини, хутрові ферми є об'єктами підвищеної екологічної небезпеки. Далі це український законодавство. Згідно постанови Кабінету Міністрів, хутрові ферми понад 3000 гектарів є об'єктами підвищеної екологічної небезпеки, як Чорнобиль в тій самій групі найвищої екологічної небезпеки. Тому що контрольні виробництва виробляють сечу, гній і поспіль в таких кількостях, яких не може переробити довкілля. І датський інвестор, проти якого ми сьогодні виступаємо, хоче побудувати ферму хутряну в Житомирській області, в Коростишівському району, на 5-10 тисяч хутрових голів. Це загрожує тим, що близько 800 тисяч кілограмів лайна буде витікати прямо під ноги коростишівським жителям, мешканцям Коростишівського району. За інформацією Академії аграрних наук України, землі біля хутрових виробництв втрачають родючість, колодязі біліють, а вода в ставках забруднена фекаліями настільки, що в них не можна купатися. Таких інвестицій, гівняних, нам не потрібно. Тому ми вимагаємо від голови Житомирської ОДА Ігоря Гудича розірвати меморандум про співпрацю з брудним бізнесменом-шкуродером з Данії. В самій Данії хутряне виробництво обмежується з 2009 року. І тому вони біжать з цивілізованої країни сюди, в країну третього світу за екологічним законодавством, тому що думають, що громада не зможе дати їм відсіч. Сьогодні ми хочемо дати їм відсіч і показати, що з караваєм брудні виробництва в Житомирі не зустрінуть. Якщо ви набили кишені комусь можновладців, то громаді ви не купите. Тому що хутро – це вбивство. Хутро – це вбивство. Хутро – це вбивство. Хутро – це вбивство. Хутро – жорстокість. Хутро – жорстокість. Тут ми хочемо зупинитися, щоб зібрати більше підписів. Житомирської ОДА з вимогою розірвати меморандум про співпрацю з датським інвестором як незаконним. Ми хочемо повідомити, що зараз я не чую, що голова Житомирської ОДА суперечить закону України про оцінку шкоди для довкілля, не пізніше громадські слухання, не отримавши згоду Коростишівської громади на те, щоб тоді невідомо здивалося лайно, гній та пости, підписав рішення з даним інвестором і прозвітував, що 800 тисяч євро заходить в область. Неправда. 800 тисяч євро складається в даній датський бізнесмен складає свій бізнес, а не вибор Житомирську, не треба нам брехати. Він ці 800 тисяч євро вкладає будівництво заводу для себе, а мешканці Коростишівського району отримають не 800 тисяч євро, а 800 тисяч кілограм лайна, яка виліє ця ферма за 3 роки свого існування. Ті, хто також хоче бачити Житомир екологічним, здоровим і вільним від жорстоких ферм, запрошуємо до нас підписати у наших волонтерів звернення до голови Житомирської ОДА, де ми вимагаємо розірвати меморандум про співпрацю і залучати лише екологічні інвестиції, які не шкодять здоров'ю та нашому довкіллю. Зараз хочемо вам повідомити, що ця акція не лише екологічна,
а й гуманістична. Ми хочемо звернутися до людяності наших можновладців. Ми, на відміну від них, вважаємо, що хутро – це вбивство. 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 І нас не купити сказками про інвестиції. Скільки б це не коштувало, ми не хочемо, щоб прекрасних звірів, лисиць, норок чи інших звірів засовували їм в пащу і ванальний отвір електричних струб. Ми не хочемо, щоб їх за нашими заборами в Коростишівському районі травили газом, щоб вони в пахмах і в муках помирали. Зараз на дворі 21 сторіччя, і ми хочемо цивілізованої людяної влади, яка розуміє, що знущатися над живими істотами не можна, навіть якщо вони не здатні себе захистити. У нас на плакатах написано: тварини не розмовляють, будь їхнім голосом. Тому що, як і діти, тут серед нас дуже багато дітей, тварини не здатні вступитися за себе. Тварини не здатні сказати «ні» шкуродерам, але це здатні сказати ми. Ні шкуродерам! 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 Особливо в Житомирській області, яка вже почала окуповуватися шкуродерними фермами з Європи. Хто ще не знає, ми повідомляємо, що в усіх цивілізованих країнах Великобританії, Австрії, Данії, Нідерланди, країнах, які розуміють, що таке гуманність, що таке людяність, забороняються хутрові виробництва як занадто жорстокі. І ми хочемо, щоб Житомир був таким самим прекрасним цивілізованим містом. Житомирська область була таким самим цивілізованим районом і цивілізованою європейською областю. А це неможливо, поки тут є хутрові ферми. Оскільки вони забороняються в Європі, є небезпека, яка вже стоїть у нас на порозі. Це небезпека переміщення хутрових виробництв Європи в Україну. Підписуємо, спасибо большое. Данії до нас. З королевства Данії до нас везуть троянського коня. Під видом інвестицій нам намагаються злити 800 тисяч кілограмів лайна, яке буде продукувати хутрова ферма на Житомирську. Тому сьогодні ми збираємо підписи під зверненням до голови ОДА з вимогою зупинити дію меморандуму, а взагалі хитро зірвати його і більше не спарювати нам під видом інвестицій про ті виробництва Данії. Дякуємо всім, хто бере участь. Підходьте до наших волонтерів, запишіть, що ми тут робимо. Підпишіть звернення до голови ОДА. Розбирайтесь в питанні. Ми цивілізована країна. Ми хочемо разом з країнами Європейського Союзу добитися заборони виробництва хутра в Україні. Але натомість нам намагаються злити брудне виробництво в Європі. Саме тому ми тут. Тут дуже багато дітей, серед нас тут просто сотні дітей. І кожен батько, як і я, може уявити, що його дитина не здатна захиститися від сили іншої людини, від сили дорослої людини. Саме так не може захистити себе тварини. Тварини, хто не знає, мають інтелект, мають характер. Відчувають тим, і коли їм банальний отрив засовують струн електричний, вони відчувають тим, вони страждають, вони побирають в муках. І цим чином книги «Стопи» не міністе в 21 столітті. Ми хочемо, щоб так само позитивно, як і на цій площі, було в усій Житомирській області. А не обернутися від нас на ворогу і збирювати там таку жорстокість, яку неможливо навіть досягнути. 10 тисяч матушних жінок, саме німці, данські інвестори, хочуть вбивати щороку на Житомирську. Ми не дамо цього допустити. Ми
нам допомогти, тому що ми не хочемо, щоб це сталося. Закликаємо всіх першим інститутом розбиратися з питаннями, зупиняти збільшення обсягу судових виробів в нашій області, а також домагатися повної заборони на трудове робітництво на житлові. Дякую, що ви тут підходите, будь ласка, до наших волонтерів, хоча тихайте звернення до голови на вимоги призупинити дію меморандуму про співпрацю, а то й визирвати його. Я думаю, що це буде сванки. Ми можемо продовжити тут стояти, розповідати людям, що відбувається. Ви також, хто хоче сказати декілька слів, будь ласка, можете підходити. Дякую всім, хто залишився, захистив тварини, щоб не дав їм себе захистити. В Україні і в світі. Дякуємо кожному.